За працевлаштування переселенців держава відтепер платитиме роботодавцям майже вдвічі більше. Відповідне рішення ухвалив уряд, і чинності воно набуло з 1 січня. Нагадаю, програму стимулюватиму підприємців запровадили торік у квітні. За цей час лише на Волині нею скористалося майже 400 підприємців. Їм виплатили понад 10 мільйонів гривень. Сніжана Сидорук розкаже більше. Було окуповане наше місто, і нам прийшлось виїхати звідти, тому що обстріли були, було невиносимо, і дитина 10 років. Антон Уревенко, 38. Чоловік з родиною до Луцька переїхав торік із Рубіжного Луганської області. Ось уже майже 2 роки, як він працює технологом на місцевій фабриці. До приїзду в Луцьк я працював на схожому виробництві. З 2004 року, тобто 17 років я попрацював, все знаю про це виробництво, як що робиться, як виготовляється картон. Підприємство виробляє картонну паперову продукцію. За добу тут переробляють майже 250 тонн макулатури. Фабрика працює цілодобово. На підприємстві понад 800 робітників, серед них півсотні – переселенців. Кожне підприємство страждає від того, що не вистачає людей. Просто людей немає. Багато хто виїхав за кордон, багато хто воює. Виробництво у нас іде поступово, постійно піднімається план і постійно підбираємо людей. На фабриці роботу знайшла і колишня вихователька дитсадка пані Оксана. Жінка з Лиману, що на Донеччині. 13 років у мене педагогічного стажу, вища педагогічна освіта. Ну, на жаль, тут не можу піти вихователям працювати, тому що немає такої можливості. В об'яві сюди прийшла, і тут працюю укладальницею, упаковальницею, зарплата непогана, плюс ми отримуємо вже переселенчицькі, плюс чоловік присилає кошти, він військовослужбовець. З початку Великої війни понад 40 працівників фабрики пішли захищати Україну, тож рук тут постійно бракує. Відтак охоче дають роботу людям, які через війну покинули свої домівки. А це ще й додаткові виплати від держави. За кожного такого працівника підприємство отримує компенсацію. Завдяки співпраці з центром зайнятості ми отримуємо часткову компенсацію витрат на оплату праці. Ну, в сучасних умовах це дуже велика підтримка для всіх роботодавців. Ми отримали компенсацію за них в розмірі двох мінімальних заробітних плат. Програму стимулювання підприємців запровадили торік у квітні. За те, що взяли в штат переселенців, волинські роботодавці вже отримали від держави компенсації на понад 10 мільйонів гривень. Загалом на Волині з початку повномасштабного вторгнення працевлаштували понад 1500 ВПО. Держава сьогодні не вкладає кошти в підтримання безробітного, поки він шукає довгу роботу, а вона зробила перерозподіл цих коштів на підтримання бізнесу і на стимулювання створення нових робочих місць. Днями Кабмін збільшив суми компенсації за працевлаштування переселенців. Відтак, з нового року за одного такого працівника держава платитиме роботодавцю майже удвічі більше. На це передбачили 350 мільйонів гривень. Найбільше ж бажання у тих, кого війна змусила шукати нову роботу і якнайшвидше повернутися у свої домівки. Олена у рідний Харків. Хочеться, щоб люди не страждали, щоб не вбивали хлопців наших чоловіків. Хочеться миру, хочеться перемоги. З Волині з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».